Na ile Polska jest sam państwem chrześcijańskim, przynajmniej dla tych, które to akceptują, przyjmują to, zgadzają się z tym, na tyle oni powinni zrozumieć i też akceptować i zgodzić się z tym, że wszystkim w świecie i nad Polską, nad Ukrainą rządzi, kieruje Bóg Wszechmogący. Dla nas to Jezus Chrystus, Duch Święty i Bóg Wszechmogący. Na tyle oni również powinni zgodzić się z tym, że dlaczego ten Bóg nasz, Wszechmogący, nie to, co nie daje Polsce stery, aby rządzić światem, przynajmniej jak kultura anglosaksońska. Lub dla Ukrainy nie daje, nie nadaje te stery. Bo to wszystko można podsumować proroczymi słowami, które wyjaśniają prawie wszystko. Słowami świetnego muzyka, kompozytora, śpiewaka Pawła Kukiza, kiedy on mówi o swojej sile. On, kurde, też krytyczno stawi się, to już porządnie i wspaniale. Kiedy on mówi o swojej politycznej sile, co oni, kurde, niosą tam, u siebie? Ja nie wyobrażam, ja nie mogę tego u siebie w głowie nawet wcisnąć. Co oni, pierdolnięty, tam małolatki, u siebie niosą w jego sile politycznej? To bardzo krytyczne podejście, to bardzo pozytywnie. Pozytywne podejście, tak z tego wszystkiego i trzeba podchodzić wszystkim Polakom i wszystkim Ukraińcom z krytyczności tego swojego istnienia w tym świecie i bycie obecnymi obywatelami, nie tymi śmieciarzami, którzy ogłosili siebie obywateli RP, a być prawdziwymi Polakami i z tej krytyczności, że Polacy lub Ukraińcy w kontekście chrześcijańskości powinni siebie rozpatrywać i patrzeć, co oni i my niesiem. Kurde, kotek, tikotiuska, tikuska, tikotiuska. Nawet kitiuś, kotek, mruczek, usłyszałem, co my niesiemy tutaj i przyszedł popatrzeć, o czym my mówimy z Polską. Dlatego chcę powiedzieć, że u was tam wasza swoja Polska ze stolicą Warszawa. U nas tutaj, przynajmniej w Ukrainie, swoja Polska ze stolicą. U każdego swoja głowa to i są, i jest stolica tej Polski. Swoja głowa do rozumienia, zrozumienia, a nie tylko polska krew, która płynie w żyłach Polaków, tutaj w Ukrainie, przynajmniej w Rosji, jeszcze gdzieś. I właśnie, że wielka prośba dla tej głównej Polski, po której utożsamiają wszystkich i wszystko to, co symbolicznie dotyczy Polski. Prośba nie zawstydzać waszą Polskę, bo przez zawstydzenie waszej tej głównej Polski i naszą tą Polskę lokalną, poza Polską, przyjmują niestety również tak samo, jak i to pierdły, te pierdły, pierdły, co wymawiają w Warszawie. I nie tylko w Warszawie. On już nie chce. Usłyszał o Warszawie i nie chce, kurde. I te prorocze słowo Pawła Kukiza, co wy niesiecie, kurde, idiocie, dotyczą również wszystkich polityków, którzy przestają konfrontować fakty, wydarzenia, filozofię, myśli, teologię, polityki w swojej głowie i wypowiadają się przez co? Przez grzech, przez pogardę, przez pechę. Oni niosą to ludziom. A ludzie co? Wy popatrzcie, jak reagują niektórzy na tego domniemanego hrabia Potockiego.
Цьому курди схизофренічна та буржуйська падліна, нєще, що он повташа слово Пучина, що на Іле була бомба заложена 10-м року в самоліті Туполєва в Варшаві, на Тилі то зробили поляці, то не Путін зробив. Але он виступає на медіях того самого Туска. Тобто він мовить, що то зробили поляці. Так, сам себе Лех Качинський підложив нібито бомбу, так? В Туполєв. І згинув. З 96 польських патріотів згинув. Так, сам собі підложив бомби. Це нес он те схизофренічні паскуди, падліни, гніди, не справдзаєн сніць. Ну, власне же, ідіотче. І як поляці можуть приймовувати цей ідіотизм? Нестети приймуєм. І для чого Туск мує на тих, хто вальшив з большевізмом, що вони сон большевіці? Для чого інні політиці ружне бздецтво роззаю курвіни, мікки, шмікки ружне? А таке паскудство вимовляємо полякам. Для того, що і поляці рівніш, як і те саме політиці, рівніш і українці, не можуть сконфронтувати історичне здарження, не можуть то скомпонувати в своїй голові, не вистачає, не бракує того, той умінності скомпонувати то з собом, як єдностка. В стосунку до інших поляків. Не може то он сконфронтовувати, скомпонувати, як о Польська в стосунку до інших панств, нація Польська в стосунку до інших націй. Не може сконфронтовувати, як то Польська християнська і як то в агулі джава, то справа так, християнська, в стосунку в агулі на планеті тей, в стосунку до інших панств, які треба християновувати, як в Біблії записано. Не може того скомпонувати, але йому те єдностки дуже швидко на розум, приходом те справи, те речі, які дотичуть імперичних своїх потреб. Жлондек, їдзення, убікація, погарда, заможність і решта. Он тільки то може над тим децидувати, компонувати і мислити. На тиле примітивний тен мозг, з которого складаємося мільйони. Для того тен лімбічний систем, в тим радзає мишлі, в тим радзає жиє, мешка і іджі так само за тими політиками, які пропонують дуже латве, легке розв'язання. Нібито патріотизм, нібито шибкий емоціональний рух, в якомусь строна, що вони бендом кимсь, кіде ідом, над правим моралі, над правим християнським, над правим духовності, що вони зараз тут зачнуть на них звертати увагу, і через то у них з'явиться та ейфорія. І вони за тим ейфорієм і ідом за тими пердальнентними політиками, о яких мовив Павел Кукіс, що вони несом. То, мисли, найлогічніше розв'язання. Так, котик, повідь, Наїля, ми все розуміємо сенс того життя. Вкрутце, для чого Туск мовить так. От тих, які вальшом з большевізмом, вальшили з большевізмом, називає їх, окрешує їх большевіками. Для того, що у решта того бидла, які йдуть за ним, за Туским, не вистарча того зрозуміння і скомпонувач навіть в їх логіці. Бо вони сам теж, може, нормальні люди, тільки так приймуємо мліватським ідеологію. Навіть у них тієї логіки бракує, щоб так повідчити. Але їх підпожанткування, їх мозгу, на тилі примітивне, навіть коли вони і сам люди дуже інтелігентні. Же вони приймуєм, як за лідера, те мишлі, те
ідеологічні пердоли, які мови їх лідер. І потім для них юж бенджі, то Латвії, на велі Латвії повтажач. То як матка люб татуч запита у сина люб у цуречки. Слухай, я не зрозумів, а скон ти взяв таке мишлі? Хто тобі то повідав? Я хто? Я прочитав то в газеті, в комуністичній, ну, Перельовська якась газета, він прочитав, він в тій газеті і повідав втеди, і він так повтажав, матка моя, так, то втеди то згадзам ще з тобом, цуречко, люб, синечок. То всього супер, так, приймаємо то безвзглядні, без жодної там конфронтації, втеди ще й слов не віджали, не знали таких. Так рівніш і Туск, і ніхто вже з правіцової сторони теж мовим, бо коли виходзам те паскудні обивателі РП і кшичум на тих невинних людей, які прийшли ушановувач бестіальське забитих пучіним своїх родаків в катастрофі Смоленській, забуйся путиновським, вони приходзом чтіч то, а те паскудні гніди, звіже обивателі РП, камухи, гжибани, кшичом їм і заклуцаєм, і вимовляєм, вишикуєм дуже паскудні речі. І втеди люди склоняємося до тей правіці. А коли ідом до правіці, а там вистимпує босок з тими різними схизофренічними путиновськими тиражнішими неофашистами, блін, різними там дебілами, тими влоскими, яких застрілили разом з Муссоліні, то люди знов ідом до левіці. О, своєї голови ж нема. Бо на своєму голові треба запрацьовувати. Отим треба, щоб вона була своя та голова, та голова. Оборонили ми Львів для чого? Для кого? Для Беати Савіцької, для лівацтва паскудного, для дегенерації, для звиродняльців. Мамо, мамо, оборонили ми Львів. В очах юж темно. Кравень десь спадл. Курда, мені ж в очах чемно от того популізму, от тієї здегенерованої практики вічного псевдоменшенського меншеніцтва, популістичного, який завжди в джунглі, у всіх тих краях слов'янських наших пропонує владза, бо сама не здольна, а повинна бути здольним, курда, там владзом. І не пропонувач популізм, юж чемно от того, курде, популістичного, ктурего кармям поляків, ктуре не здольні юж самі децидовач самодільно в своїй голові. Не стете. Цілий тен гмах популізму в самим тим програміку поспішальського. Можна за цілим історією польським, там, новочесним історією тен гмах популізму, подкреслюють тільки в тим програміку поспішальського, де правіцові медіа, які на крві солідарності, на крві патріотів, народовців, націоналістів, звичайно живі. Апропо, де Анна Валентинович? А? Курде, спадла так з вашого популізму юж. Хорор. Замість неї вилажом інні, о ктурих вона мовила, що то комухи. Добре, в те дні такі поднішені небенди юж удавав ще, хто то єст. Who is there? Добре, щоб не підлужати аж так на тилі, повім сам вонте. До поспішальського, до програміку. Запрошаємо ще на день Свята Неподлеглощі Польські, який в трудах меншенства поляків в крві плине, плива і був, пливав, дай Бог, щоб не бенджі юж пливав. Запрошаємо ще те пида... Паскудне лівацьке шмече, такі длуго влоси, та баба педаль, баба меншизна, гдиби був раковець,
виконавця, шпівак, то є що зрозуміє. Але в політиці там в окулярах паскудно, чи зналочесно, чи з ПО, не пам'ятаю, там юж. І білий кшиш, о тим юж не пам'ятаю. Чи поляці, які фальшиві, зато мені підлегло, що юж не пам'ятаємо, кого зараз запрошає правіцові медіа, за які вони фальшили і крес своєм пшеволівали, добре. І він мовить, що те спектаклі, які ображаємо кшищанське наше ім'я Святого Йоанна Павла ІІ, Святого Карла Вальтива, то нормально жечь, і він там швеєще скаче, курва, на тих програміках поспешальського. І втеді шісти поляці, так, то жле, курди, он паскуда, так, то, о, курди, це он мови на нашому швенту, на наші ідеали, на, не ідеали, то заповідь від Бога Шахмагонцего, то його терени, як ми повинні бути тут і захоливачі, і жити. По засадам Духа Святого через Бога Всемогущего і Христуса нашого Збавителя. А он мовить так на то всюстко. І поляці, так, то жле, то курди лівацькі гуна, заборці і решта. А потім за 5 минут приходимо на той програмік, запрошаємо ще босаки, які мовим же, курди. Поляці то ісламіщі. Ну так вигляда, то так є, так он мовить, же решта то чмече, свято. І ми спалили флаги Унії Європейської. Українцю випенджіч. Нех роботи працюємо, польська натиля новочесна. Всіх випенджіч заставить тільки крев мендлярському і босацькому, курди. О. І поляці тоді бачили на то і мислили, о курди, то є ще горше, ніж то лівацьке шмече. І є ще он прикрив ще там босак кшущанством, католіцизмом конфесіональним, якого треба реформувати на тих міст. Он то прикрив ще тим. І тоді поляці мислили, о курди, нех є ще он паскудний педалік, який обража святе ім'я короля Войтила, ніж чи страшні. Влоски, фундаменталісти, фашисти, які прийдуть в нас і втемплять в то, що називається, коли повісили потім Муссолінього, Люб Чаушеску. Не хлепі ще педальці, з ними хоч там заможні мешкалощі, але без принципу, без засад. І курди виходить, що в тим єдним програміку от зверче для ще, для поляків, приклад, Кленський, що допровадзе до Кленський, ідіотизм, і погарда, пеха, і помножений на ідіотизм знов, який виволює знов з тієї пехи і погарди, з гжеху. Курди, спочатку вони нагнітають від паскудного лівацтва, потім приходять такі самі, нібито народовці, псевдонародовці, мовим ружне гувно паскудське, фашистовське, і поляці знов склоняємося до того лівацтва. Курти, 2+2, іля поляці, hello, а, 6, ну то, ото у вас таке 6, завше бенджі, і було, за те 6, шустке, місце, паскудним місце. Поляці не переливали кров патріотичним своїм, в надії, що ви будете такі самі патріоти, а не говно ідіотичне, помножено на гжех, пехи і погарди, курди. Трудно то зрозуміти, я розумію, не з нього породиш. Бо тлуш слоніна юж в мозк вросла, не стета. То виходить, що трохи так ще вияснили о тих двох енджін, щільниках на пензачелі Кленські, розбіра польські, були якого розбіру? Політичного, морального, аферального, територіального, як Босак і Туск, люб, як псевдонаціоналісти і лівацьке шмече,
który napędza same siebie, nie daje Polakom wejść do rozumu, a tylko wgania Polaków w emocyjne, różne przeżywanie. Niby to radykalne. Jedna z lewej strony radykalna. Pogardliwa, gówna, szatańskie, czysty szatan. I z drugiej strony ta sama pogarda imperialistyczna, która jak kulki w jedną, drugą stronę, tak i gra się, zabawia się w morze krwi po kolana Polska. Na trudu, na krwi swoich męczenników. I idą miliony i miliony złotóweczek na wzmocnienie tego gówna, żeby studie medyjne, medialne w Polsce, tam TVP Info i reszta, były na tyle przyciągalne, na tyle przyciągali rozum Polski, Polaków, żeby ta treść, która tam i pozostaje się w gównie, treść gówna rozbiorowczego, klękającego, demagogii, treść demagogii całkowitej, żeby ta demagogia jeszcze więcej, mocniej wzmacniała się swoją demagogicznością, mózgiem swoim demagogicznym. Wy co, myślicie, że to potrzebne PiS, że PiS tego chce? On tego nie chce, ale i zrozumieć on tego też nie chce. Nie chcę brać z tego żadnych, bo on wielki, bo to pogarda, pecha też również. On nie chce walczyć niby to z lewactwem, tak? Chce właśnie, że, ale przez swoją pogardę on to nie rozumie, jak trzeba walczyć. Ja nie jestem doradcą, kurde, ale za tyle lat to doradztwo wskazuje paluchom Polaków, no dobra. Rzecz w tym, że i Polonia wychodzi dla Polaków, dla Polski, Rzeczypospolitej. Kto? Kim jest Polonia? Po całym światu. Miliony, milionów Polaków. Dobrze. Polonia w Ukrainie i w Rosji. Kim jest dla Polski? Dla państwa polskiego. Tym samym, jak i dla Stalina, jeńcy wojenni, wojskowi. Że Hitler miał tych wojskowych brańców, jeńców jako dźwig dla Stalina. A Stalin mówi: Ty mnie tym, Hitler, nie szantażuj. Ty mnie tym, Hitler, nie szantażuj. Jeńcy to zdrajcy. Jeńcy to zdrajcy. I wychodzi, kurde, jak zawsze, Polonia w Ukrainie, a tym bardziej w Rosji. Myślę, że to ona, ta Polonia, to jedna spójna całość z Polską. A w rzeczywistości wychodzi, że przez takich basaków, przez takich engine'ów, napędzacieli gówna lewackiego, które dozwala się i propaguje się to gówno na kanałach medyjnych, prawicowych, TVP i reszta, oni myślą, że to jedna całość, oni z Polską, tą Polską, serce Polskie, które są Warszawa i reszta miast Polski, matki najjaśniejszej. A w rzeczywistości wychodzi, że oni po prostu nikomu niepotrzebność. To czemu milczy, dlaczego Polska milczy oficjalnie ciągle nad tymi zabitymi w 1937-1938 roku od operacji Polska stalinowskiej, od tego tyrana zabity Polacy, Polonia w Rosji, od 100 tysięcy do 150 tysięcy. I o tym się nie mówię, bo gdy zacznie Polska ciągle o tym mówić, to jakby w ruch totalitarny reżim w Rosji zrozumie, że to dźwig taki, jak Hitler wykorzystywał przeciw Stalina, że twoi jeńcy, miliony jeńców plennych i wszystkie okupanckie reżimy tych jeńców wykorzystują dla wymiany, a wy macie postąpić się czymś, tam terenami, jeszcze czymś lub polityką,
Dlatego zawsze centrum kraju i Ukraina, i Rosja, i Polska, i inne kraje będą milczeli o polonii swojej, o swojej diasporze gdzieś tam, z tym krajem, z którym ona walczy lub politycznie, lub jeszcze jakimś czynem, żeby ten kraj nie wykorzystał tą polonię jako dźwigu, że jako zakładników, żeby nie wykorzystał. Dlatego i Auf Wiedersehen, niech oni tam sami poradzą sobie. От для того і та ці поляці, і в Україні, і в Росії мають радити самі собі і приймовувати там політики того краю, в якому вони знайдуємося, бо всі виїхати не можуть, бо тут є родини, там бізнес у когось, там праця, є що щось. Вони ніби тягнуться до тієї Польщі, а та Польща їм Auf Wiedersehen спердаляє, що ми тут самі імперіалісти, самі потрафимо, курди, проводять політику, як хочемо. А то, що ви десь там, то не обходить. І вже вас не використаємо як дзвіг, причому нас, ми тут будемо робити, що хочемо. Так, пове Босак, щоб тільки задовольнити своїм пехе і своєм погарди, імперіалістичним там хором, своїм дитинським. Так робили еліти в Польщі, другі Рзеші Посполіти. Не треба так, поляці, повтажати, бо єстешме цілим там пшищенням християнським, і то не тільки наші терени, а й терени обіцяної землі для нас, Бога Всемогутнього Ісуса Христуса, і Його діти сам теж. То сам Конституція, яка повинні ми пшешегач навперв. А потім вже ідом конституції тих країв, в котрим мішками. Для того, коли і виходзом, те пердольненте леваці, леваки і кшучом, конституція, конституція, теж в меншоніцтві розпливаємося. Тоді ви їм повинні пшесси, поляці, повідять, же курди, опроч вашої конституції, сам є ще та конституція, дзенькі ктурим, ви єстещі в панстві хрещанським і користаче з тих свобод і з тієї волі, яка написана в Біблії, з тієї демократії. Гдиби не було тут теренів хрещанських, ви були б в люб-ісламізмі, фундаменталізмі, втеді жодної конституції би ви в огулі би не мели, а мели би тому конституцію, яку маємо Судан, Арабія Саудівська і решта ісламізму, свята. Так би вони конституцію би мали. Тоді би вони просто замкнули би свій писк поганий, поганський, левацький. І сиділи би тихо. Але вони тихо не сидять, а тільки з ультраправіцовими імперіалістами, радикалами. Розробляємо клянкання для Польщі, політичне, фінансове, феральне і решта-решта спроводзаємо один другого, щоб напензати то гувно, розбірове, чонгле, щоб Польща була славим, клінкаючим для всіх чільних країв. І тиля.